Майже 2000 людей. Саме стільки осіб перебуває в черзі на отримання земельної ділянки в Коломиї. Це учасники бойових дій, молоді та багатодітні сім'ї, чорнобильці, афганці, держслужбовці. Дехто чекає омріяної землі майже 15 років, адже фіксується черга з 2006 року. Чи мають люди шанс ділянку таки отримати, розповів заступник Коломийського міського голови Олег Дячук. Позачергове право на отримання земельної ділянки мають учасники бойових дій. Так пише закон, і його в Коломиї намагаються виконувати, каже заступник Коломийського міського голови Олег Дячук. Від початку бойових дій у зоні АТО до нас звернулося 778 учасників АТО і членів їх сімей для отримання земельних ділянок. Станом на сьогодні таких заяв задоволено більше 600, якщо бути точним, то десь 605. І на розгляді Коломийської міської ради, які мають отримати десь, в найближчі місяці, перебуває ще таких приблизно 15 чоловік. Незадоволеним на сьогоднішній день залишаються 169 заяв. З них 110 – це є мешканці міста Коломиї і міста ОТГ. Згідно з генеральним планом Коломиї, передбачений новий масив площею 20 гектарів. Мова про землі дослідної станції, продовжує Олег Дячук. Наразі вони меліоровані, тому підлягають списанню лише через вищі органи влади – Кабінет міністрів. Тобто вони дають згоду, і тоді їм ця меліорація списується, і вони можуть надаватися учасникам АТО і іншим пільговим категоріям громадян. Тобто я вважаю, якщо ми спишемо цю меліорацію, Кабмін нам цьому допоможе, то, мабуть, в наступному році ми задоволимо повністю, закриємо чергу в місті Коломиї всіх пільгових категорій. Не тільки учасникам АТО, а і чорнобильцям, багатодітним сім'ям. Ми в цьому і минулих роках не багато, але потрохи відповідно до клопотань громадських організацій чи Союз Чорнобиль, афганців, по мірі можливості, по мірі вишуковування цих земельних ділянок, ми їх задовільняли. Новий масив в цьому році розроблений приблизно 30 земельних ділянок. Це пивзавод, водоканал, між пивзаводом і водоканалом. Тобто ми повністю їх віддали учасникам АТО і один чорнобилець. Тобто звичайних, простих громадян в даному переліку не було, тільки пільгові. Хоча я чітко розумію, і є люди, які хочуть будуватися, громадяни Коломиї, жителі ОТГ наших, тому я думаю, що така можливість у них буде після списання земель меліорації, тобто меліоративних систем. Коломийською міською радою розроблене положення щодо черги для отримання земельних ділянок, але земельний кодекс не передбачає створення такого документу місцевого значення, каже Олег Дячук. І зараз уповноважена з прав людини нам рекомендує скасувати дане положення і роздавати земельні ділянки відповідно до земельного кодексу. Я запевняю коломян, що ми не будемо цього робити. Ми спочатку скасуємо ту меліорацію, постараємося повністю задоволити чергу, а потім вже будемо розглядати ці зауваження, які нам рекомендує представник Верховної Ради і уповноважений з прав людини. На обліку для отримання земельних ділянок дехто перебуває ще з 2006 року, зокрема мова про молоді сім'ї. Якщо майже 15 років тому це були дійсно молоді сім'ї, то тепер вони під цю категорію не підпадають. Щоправда, їм перейматися не варто, з черги їх ніхто не викреслить, переконує Олег Дячук. Також заступник каже, в місті є ділянки, які можна купити, щоправда, вони великі і геть не дешеві. Район око гектар 300. В нас є в районі об'їзної для промисловості більше 22 гектарів, які чітко може інвестор заходити. Там вже є, ви знаєте, що для Ліоні підводились комунікації. Тобто ці комунікації, газ, вода, каналізація сміло можуть використовуватися іншими інвесторами. Тобто ми готові, ми постійному пошуку, постійно ми надаємо і на Кабінет міністрів, і на фонд інвестицій, і на, на організації закордонні, які цікавляться інвестуванням, зокрема, в західний регіон, зокрема, в Коломиї, ми постійно цю інформацію надаємо. Тобто наявності вони в нас. Найбільша причина, чому не хочуть, це всі хочуть залізнодорожньою відкою. Залізнодорожньої відки, на жаль, дороговартісне вкладення, тобто вони хочуть, щоб вагон їм туди заїхав, на їхнє ж виробництво там його загрузили, і він звідти поїхав до споживачів їхньої продукції. Але ми працюємо. Є звернення по тепличному господарству.
розглядаються. Тепличне господарство велике, 50 гектарів землі вони хочуть і 500 робочих місць. Тобто ми це розглядаємо, надали свої пропозиції, ми очікуємо чи ні. Але тут же знову ж залізнодорожна відка, але вони вивчають це питання, як їм, чи їм вигідно возити до нас на станцію, коли ми звідти грузити їхні вагони. Це в процесі розгляду. Щодо оренди землі, то за 4 останні роки надано в оренду нових ділянок на суму майже 10 мільйонів гривень. Це в 4 рази більше, ніж надали усі попередні каденції разом взяті.